Ну, стисло, який подвиг, да? От, скажімо, вчора я опублікував дозірчий Дмитро Леонідович, в якому присвоєне звання Герой України, тобто не посмертно. Він, на превелике щастя, продовжує воювати у лавах Збройних сил України, який 24 лютого поблизу міста Олешки Херсонської області прорвав оборону противника на мосту та забезпечив вихід колон. Так, там кількох є колон 59-ї ОМБР з оточення. Як кажуть, затащив на характері. Тобто одна людина, ну, ну не одна людина, там, ну, я розумію, це що танковий екіпаж, так. Але він, да, але він командир. От, тобто екіпаж танку, він зупинив у цю навалу і дозволив вийти колоні, колона, яка потім знищила кілька колон. Тому, знаєте, я можу сказати, що ми, звісно, що ми не знаємо багатьох цифр. Ми не знаємо, скільки, ну, ми не знаємо точної кількості втрат. В жодній країні світу такі дані не публікуються під час війни. Угу. Вони публікуються вже після. І очевидно, що це великі цифри, тому що для нас будь-яка цифра велика. Це великі цифри, але вони очевидно кратно менші, ніж втрати загарбника. Вони і найголовніше, кожне життя загарбника було віддане марно. Тобто воно нічого не варте. Ні життя, ні смерть. Це були марні люди, народжені марно і здохли так само марно. А кожне життя нашого захисника, воно безцінне. Тому що воно було віддано за праве діло, за свою батьківщину, за свій рід, за свій народ. І за майбутнє цієї країни. От саме в цьому полягає неспідставність, тому що кожен загиблий росіянин – це безродна собака. Навіть собаку я не хочу називати, тому що собаки – це гідні істоти. От. Це просто, черви. Це просто, та, це черві, це слимаки, які народилися, виховувалися, жили як слимаки у слимачих сім'ях і по слимачому здохли. Хорош. А так. От, коротше. І в цьому, і це розуміє весь світ, і жодні конотації, жодні перекручення історії цього співвідношення і цієї неспівставності не змінять. І це дуже добре.